В Україні значно зростає як кількість захворювань на COVID-19, так і госпіталізацій. А це означає, що все більше людей складно переносять коронавірус і потрапляють на лікарняні ліжка в середньому або важкому стані перебігу хвороби. Зростає кількість хворих на пневмонію, констатують у Мінохорониздоров'я. Показники збільшились удвічі, і це тільки за останні 2 тижні. Якщо з 18 по 24 травня на тому тижні ми, наприклад, фіксували кількість госпіталізованих осіб була на рівні 749 за тиждень, то на минулому тижні, тобто з 22 по 28 червня, ця кількість складає 1410. 749, 1410. Також в нас стрімке зростання щодо реєстрації пневмонії. Якщо з 18 по 24 травня в нас було 2572 пневмонії, то на минулому тижні ці показники складає 4705. Це вже така пряма загроза і здоров'ю, і життю будь-якої людини, яка заразилася на COVID-19. Така і підситуація призвела до того, що українцям тепер поки що і зазь до країн Євросоюзу. Україна не значиться у зеленому списку ЄС, до якого входять лише держави, де показник активних хворих на COVID-19 становить 16 і менше на 100 тисяч населення. В Україні він значно вище. У нас показник цей складає вже 57 на 100 тисяч населення активних хворих. Хочу нагадати, що ще 2 тижні тому цей показник був на рівні 37. Тобто таке шалене зростання, яке відбулося протягом останніх 2 тижнів. Тобто на сьогоднішній день будуть певні обмеження щодо поїздок українців до країн Європейського Союзу. Щоправда, зазначив Степанов, є виключення, зокрема для дипломатів та громадян, які їдуть на сезонну роботу або на навчання. Але якщо ситуація із захворюваністю на коронавірус покращиться, то рішення про заборону в'їзду до ЄС у Євросоюзі переглянуть. Бо там обіцяють кожні 2 тижні оновлювати список зелених країн з урахуванням епідеміологічної ситуації. А між тим, уряд вже встановив, так би мовити, ліміт випадків COVID-19. Якщо він перевищуватиме 60 активних хворих на 100 тисяч населення, то можливе введення жорсткого карантину не в окремих областях, а по всій країні. Анжела Сушко, Ярослав Кононенко, Харківські звісті.